Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. 34-річного чоловіка, який 14 вересня вбив дівчину в селі Воля Теребовлянського району, затримали. Йому повідомили про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Одна із версій – вбивства, яку розглядають слідчі, ревнощі. Зараз обирають підозрюваному міру запобіжного заходу. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Де сталося вбивство та що кажуть рідні і сусіди вбитої – дивіться далі. Дорогою до будинку, де жила дівчина, ми зустріли одного з сусідів – Володимира Ткачука. Чоловік розповів нам про родину загиблої. Хороша родина. Троє дівчаток виховують. Це сама старша Діана. Ну і таке, вона йшла тоді, у нас день пива був, чи що, якийсь сабантуй в Миколинцях. І вони тоді йшли, вона йшла, вроді середня сестра її. А звідки він вискочив, поняття немає. 34 роки йому. Одна з сусідок загиблої показує місце, де сталося вбивство. Я її бачила в цей день. Вона йшла з університету і казала, що до мене добрий день. Ой, Боже, я не можу говорити. У мене цей, ну, просто після такого випадку тяжко говорити. Казала до мене, що вітала зі мною. Вона йшла з сестрою. Нас ціле село в Швеці. Бо то дитина дуже гарна і біда дуже страшна. Вулиця, де вбили дівчину, веде від місцевої церкви до цвинтаря. На місці видно сліди крові, а також квіти, які, за словами односельців, люди поклали під час похорону. Батьки дівчини говорити з нами відмовилися. Про те, що сталося, розповів дідусь вбитої Дмитро Муринка. Внучка, я ж діду її. Ви знали того хлопця? Його? Ну то як не знав, то ж маніяк. Жінком розвівши. Жінку ток бив, вона жінка втікла до того, до Італії. За словами старшої слідчої криміналістки Нацполіції області Ольги Романів, у вбивстві підозрюють 34-річного жителя села Воля. За її словами, він наніс дівчині близько 10 ножових поранень. Від отриманих травм дівчина померла дорогою до лікарні. З останньою він перебував протягом останніх 5 років у близьких стосунках. Умисел у нього виник внаслідок ревнощів на скоєння даного злочину. Після скоєння даного злочину особа втекла з місця події та переховувалася від органів досудового слідства та суду. В ході проведення оперативно-розшукових заходів та слідчих дій особа зловмисника була доставлена через кілька годин до Теребовлянського відділення поліції. В ході проведення допиту останній зізнався у скоєнні даного кримінального правопорушення, свою вину визнає у повному обсязі та в подальшому буде з його слів активно сприяти досудовому розслідуванню. Поховали дівчину на місцевому кладовищі. Діана Муринка навчалася на другому курсі Тернопільського економічного національного університету на факультеті економіки та управління. Ми поспілкувалися з деканом цього факультету Віктором Островерховим. Говорити про Діану можна надзвичайно багато. Це була надзвичайна студентка, позитивна. Те, що вона була відмінницею навчання, надзвичайно любила своїх одногрупників, з повагою ставилася до викладачів, виконувала вчасно всі покладені на неї доручення. І це, знову ж таки, є певна непоправна втрата як для нашого університету, так і для факультету в цілому. Тому що, на жаль, ми втрачаємо найкращих студентів. Богдана Сарабун, Діана Ярошенко, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. В церкві святого апостола Петра в Тернополі відбулася панахида за загиблим офіцером Збройних сил України майором Михайлом Цимбалістем. Він загинув у п'ятницю, 13 вересня, під час виконання бойового завдання в районі проведення операції об'єднаних сил. Попрощатися із земляком прийшли понад 500 людей, повідомила офіцер Тернопільського військкомату Олена Величанська. Сьогодні в Тернополі оголосили день жалоби за загиблим, повідомила речниця міської ради Мар'яна Зварич. Також сьогодні другий день жалоби у Хоростківській громаді Гусятин району, звідки був родом загиблий військовослужбовець. Про це повідомив голова Хоростківської громади Степан Гладун. Михайлу Цимбалістому було 34 роки. Він майор Збройних сил України, жив у Тернополі.
У Чорткові відбувся майстер-клас із надання першої медичної допомоги. Захід розпочався о 12:30 години на площі Героїв Євромайдану. Участь у майстер-класі взяли понад 150 осіб, розповів завідувач Чортківського сектору з питань надзвичайних ситуацій цивільного захисту Віталій Фик. За його словами, волонтери Червоного Хреста показували, як надавати першу медичну допомогу. Тренери із вакцинації і медреформ відповідали на запитання. Сімейні лікарі та їхні помічники розповідали про здоровий спосіб життя. Також охочим міряли тиск і визначали рівень цукру в крові. Ми сьогодні розказуємо про вакцинацію, як вона важлива для дітей, як вона важлива для дорослих. Ми розказуємо про здоровий спосіб життя. Ми вимірюємо рівень цукру крові, вимірюємо артеріальний тиск, розказуємо, як записатися на прийом до сімейного лікаря онлайн, як укласти декларацію з сімейним лікарем, якщо її ще немає, про доступні ліки, про урядову програму «Доступні ліки», як можна отримати електронний рецепт, де можна отримати ліки. І більше про це дивіться у наступному випуску новини, також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. 3 тонни допомоги везуть військовослужбовцям на схід волонтери Тернопільського обласного коша українського козацтва. Виїхали о 9-й годині ранку з Тернополя. Допомогу збирали тиждень, повідомив волонтер Володимир Мосейко. Як це відбувалося у селі Борщівка Лановецького району, бачив наш кореспондент Богдан Буденчук. Волонтерка Ольга Цісаренко збирала допомогу у селі Борщівка Лановецького району. Жінка розповідає, у 2017 році у соцмережі познайомилась з бійцем із села Красилівка Ставишинського району Київської області Сергієм Альмужним. Вони домовились про зустріч та побачитись їм не вдалося. Сергій загинув 14 вересня 2017 року від кулі снайпера біля шахти Бутівка поблизу Авдіївки. Після того Ольга почала займатися волонтерською діяльністю. Допомогу везуть на схід волонтери з Тернополя. Люди долучались дуже активно. Питання таке, хоч трошки призабути, на жаль, бо багато хто і не дуже в курсі, що насправді там робиться, але ніхто не відмовляв, по крайній мірі, продуктово, то всі закрутки, картопля, макарони, те, що положить там, якісь солодощі, варення, найбільше такого плану, шкарпетки, хімія, мило, таке, що те, що хлопцям найбільш необхідне. Тоді на похороні, коли ми його хоронили, я дала йому слово, що обов'язково проживу життя за двох, за нього і за себе. Потрібно жити так, щоб він, ця смерть його була не даремна, щоб пам'ятали про нього. Тому я важко було, але зібралася силами і знайшла в собі якийсь той ковточок життя, щоб відновити це все в собі. Волонтери біля храму вантажать у бус воду, продукти харчування, засоби гігієни, які збирали жителі села Борщівка. Весь за допомогу військовослужбовцям у Донецьку та Луганську області волонтер Сергій Ліп'янін. Чоловік каже, їхати потрібно 2 дні. Це буде його 47-ма поїздка на схід. Дорога є важка, а самий цей груз, який ми веземо, є потрібний хлопцям нашим і... Тобто всі сили кинуті на те, щоб груз доставити і вернутися щасливо додому. Бус – це і наша квартира, ми тут і живемо, і харчуємося, у нас є для цього все необхідне. Волонтер Володимир Мосейко розповідає, за тиждень зібрали 3 тонни допомоги. Це буде 107-ма поїздка волонтерів на схід. Борщівка має такий якийсь великий патріотизм і дуже часто долучається до цієї волонтерської допомоги. От мені пані Оля зателефонувала і запропонувала свою допомогу в волонтерстві, ми підтримали. До цієї допомоги ви бачите, що частину продуктів веземо звідси, частину буде з Монастирищини, з Тернополя, з технічного університету збирають, з Микулинець передають. Тобто багато людей передають, я не знаю, чи все влізе в один бус. Цією волонтерською допомогою ми показуємо, що наші люди любили, люблять і будуть любити наші Збройні Сили, тому що без Збройних Сил не буде України. Богдан Буденчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. І на цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новини о 19-й годині. І залишайтеся з нами, щоб не пропустити.